Це не питання до прокурора, як до начальника поліції. Це питання до влади. Це питання до влади. Він не представляє владу. Ви... до нього питання взагалі ніякі. Є сьогодні підприємці, які хоче це робити. Один і другий, два підприємства є. Чого не питаєте сьогодні? Ініціюйте позачергове засідання сесії. Нехай йдіть туди, нехай вони вирішують. Вони ж не належать нікого добра. Навіщо, в принципі, сьогодні цим займали? Чого не займали в березні прошлого року? Ні, ну як не займалися, як вже говорять. В березні прошлого року займалися? Так. А може ми подивимося, де хто був в прошлому році? Давайте ще березь. Я тобі кажу, до кого це питання. А до влади це питання. До влади не наразі. А є таке питання? У місцевому самоврядуванні це питання, яке не виділяє і не дає добро, щоб люди там працювали. Святославна, таке питання. Так як даний кар'єр знаходиться на території вашого ТГ? Це не кар'єр, це глиняний кар'єр. Глиняний кар'єр знаходиться на території вашого ТГ. А ви можете створити таке комунальне підприємство? Там не відпрацьов, там ніхто не дасть дозволу. Тому що там 50... Тому що там це глиняний кар'єр. Тому що там не відпрацьовано ще 50% залишів. Це стратегічні запаси. Ніхто не дасть. Ви що думаєте, що ми не думали, чи ми не хотіли сам створити? А де ж той кар'єр? Його вже немає. Чуєте, ну як нема. Блоки, я вам ще раз скажу. Ми це питання вирішили. А щоб не сипали туди гадочку? Ця пульба туди вглялася тихенько, і в ті городи не тялося нікуди. Чуєте? А так завалили бутом, мусорниками, все. І тепер вона появлялася на городі. Ви працюєте на якій території? На вашу. На мені, на місті. Всі питання до того. А я своїми підприємцями вирішу. А в перетоні, що нема підприємців? То я ж кажу, мої підприємці, що це не робимо. Шановні, зараз ми будемо показувати, розказувати, але якщо ми з завтрашнього дня, от на кінець місяця, визначимо 2-3 місяці, проведемо сесію, потихеньку відведемо всю законодавчу базу. Це легко, чому? Тому що вирахувати кількість пульти кожна з вас дуже легко. Ви пам'ятаєте, як податково працювала по електроенергії, визначала кількість виробленої продукції. І відсоток пульти там закладений. Тобто з обліком у вас нема проблем. Якщо ви починаєте з кінця лютого в 2-3-4 місцях складувати, ми будемо знати по кількості електроенергії, скільки ви виробляєте продукції і скільки продукуєте пульти. Це не проблема. Абсолютно не проблема. Нам завдання, ми проголосуємо на сесії, але наше рішення, прошу підкоригувати прокуратуру, поліцію, службу безпеки, екології. Наше рішення. А вони вже працюють. Кількість пульпи обліковується. Кількість пульпи не проблема облікувати. До електроенергії. Ви це знаєте, ви не можете цього процесу. Тому облік буде. І вже саме складування в 2-3 місцях припиниться той хаос. Що ця пульпа була не заводу. А саме найгірше зливання, знаєте куди? В каналізаційну мережу. Коли вона зливається все. Ви самі знаєте, коли пульпу в себе взяв, трошки не викачали, який треба борботаж робити, щоб підняти і викачати. А в каналізації це просто смерть. І таке було. Тому 2-3-4 місця складування, облік не проблема. Рішення за міською радою не проблема. Коригувати це рішення поліція, прокуратура, СБУ скоригує. Але ви працюєте, ви донатите на сили оборони, ви утримуєте працівників, торгівля не впаде, життя у місті, у громаді продовжується. Давайте ще показувати пальцями, легше від цього не стане. Ми напрацьовуємо рішення, коригуємо екологію, прокуратура, поліція, служба безпеки. Ваш облік не є проблема, ви без електроенергії нічого не зробите. І кількість пульпи у середній це вище вирахувати не проблема, абсолютно не проблема. Тому що ці варіанти напрацьовано. Вихід продукції від використаної електроенергії – це давно відпрацьований механізм. А від загальної продукції, якщо на деталях пам'ятника 11%, як ви забуваєте, на плитці 33%. У середній 15% – це ваша пульта. То не є проблемою. І з такого дня фіксуємо показники лічильники і об'єм, те, що ви визнаєте, він буде врахований. Не то, що у середній, то, що більше, менше в середній фільмі. Облік не проблема, але завтра вже позить 2-3 місяці. І підтягувати рішення міської ради, яке буде відкориговано поліцією, службою, екологами, прокуратурою. Якщо на сьогодні документи, паспорта, місце, тоді зупиняємося. Тоді що, на Марсанай? Можна сьогодні? Ні, почекайте, є протокол, який кажуть,
Добрий день, колеги. В принципі, я думаю, представляюся на тому, всі мешканці знають, ми всі знаємося в цьому місці. Я зараз не захищаю там правоохоронні органи і органи там прокуратури, які хто дотримуються виконання законів. Та? У них така задача. Ми кожен всі маємо розуміти, що у них є свої задачі певні, у нас є свої задачі. І у нас, в принципі, спільне бачення має вивестись в цьому часі на сьогоднішній день. І воно має заключатися в тому, що все має відповідати дійсному законодавству, за яким ми живемо в цій країні. І таким чином буде розуміння від правоохоронних органів і з нашого боку, що все таки. Не може бути такого, як зараз каже Іван Михайлович, то є, ну, Іван Михайлович, ми вам відео вам сказано, ви боїтесь там підписати бумажку там елементарно про все, бо ви кричите, що завтра вас прокуратура і так далі. Зараз ви пропонуєте схему яку. Давай я завтра виділю земельні. Виділяєте? Ви готові завтра? Так. Так? Так. Хто без це? Я за собі. Депутати не відповідають. В принципі, тоді все, зібрання давно закінчилось. Я думаю, що скільки... Я буду відповідати за скільки. Скільки готово виділити земельні? Да. Ну, я думаю, що з обліком екосервіс, надійність і ще дві земельні ділянки, тобто це буде технологічно для вас легше довести це все. Облік пульпи, я сказав, як робимо. Відповідно, коригувати наше рішення. Дивіться, рішення, яке буде приймати міська рада, і яке я буду підписувати, яке зав'язуюсь перед вами підписати, і за яке буду нести кримінальну відповідальність. Але це рішення повинно бути скоровано. Воно повинно дати нам. То ви бачите, що вони підписались під вашим. Ні, що треба в рішенні написати? Не треба. Ну дивіться, ми шукаємо крайні. А нам треба шукати, як ми далі будемо працювати. Сьогодні, завтра. Крайні завжди знайти, це не проблема. Я вибачаю, Михайлович, ви виділяєте ділянки. Завтра ми веземо. Завтра вони приїдуть туди і скажуть, що робити. Так от, я ж прошу. Я прошу, знаєте. Так. Ну, було ще, дозвольте 30 секунд. Антон Михайлович Заболінський, Олег Леонідович Хмельницький. Ми вивчали позицію до 2-3 метрів дня кар'єрна, вирішився означення пісок. Видобуток піску Квітневецький і Старосвітський округ. Карта не закладати. Відповідно, висохла пульпа, потім на ігнорову. Це вже не проблема. Не давай. Нема. Тому це фантастика. Це фантастика, Зіна Святославна, що ви зможете забрати від її пульпу. Нам бюджету Житомирської області не вистачить, щоб вийняти туди, щоб були пульпи. Не літаємо. І будь також. Давайте реалістами будь. Облік не проблема. По кожному з вас не проблема. Скільки ви продукуєте пульпу? Завтрашнє дня. Лічильник. Але 4 місяці. За сесія приймає рішення про виділення земельних ділянок. Але це рішення викориговане екології, прокуратури, поліції. Міська рада відповідає, так. Виділити ділянку і щоб голосувати екологію, я підпишу. Не підписати це голосування. Тому вас думку ми що займаємося. Ніхто не буде. Але коли він буде в лісі, в трісі, в озерах, в річці, в каналізації, це дуже великий плюс. Це вже великий крок вперед. Коли ми локалізуємо це все? А в людей робота. А в людей робота буде, кошти буде. Будуть магазини існувати, буде ринкова торгівля, дітки щось візьмуть з собою. А вибачте, ну пульпа – це вібрація силікозу. Не треба опускатися до пункту закону. Іван Михайлович, ну ви їдете треба ж правильно. Ну це потім. Ну зараз вони стануть. Я ж не про це. Ну якщо законно робити, ну я. А поки тимчасово взяти дозвіл, щоб вивозити на якесь время, поки буде робитися закон. То хоча б тимчасово зробити, проєкти зробити це все діло. Саме так. Саме так. Саме так. Я можна скромно. Але не скрізь.
Безкоштовно. Тобто я хочу направити всіх сюди, щоб сформувати і розуміти, за що я працюю. А тут безкоштовно люди сюди везуть. Тобто ламається абсолютно бізнес. Ну зараз я... питання, чого знялося питання з розгляду сесії, вам також можна дати, чого знялося питання на той час? Тому що відповідно є структури, які роблять висновок і є вкази про це, чи не робити. Це небезпечно чи небезпечно? А структура це кримінальна відповідь? Не скажу. Дивіться, по вас ще питання буде тягнутися довго. Якщо інших варіантів немає, зараз дивіться. Ми написали від своєї асоціації. Да? Ну, всі, в принципі, знаєте, що є створена асоціація, вона існує з 17 року вона створена. Ви знаєте, по якому питанню вона створилась, коли було по патентам, да? Питання. І воно до сьогоднішнього часу існує. Значить, ми написали на ім'я Олександра Дмитрука, значить, це голова бюджетної комісії облради, який приймає рішення, ну не приймає рішення, а виносить питання на голосування про передачу цієї земельної ділянки, а саме ділянки 15 гектарів екосервіса, під проєктування міської ради. Ми будемо тільки задоволені, що це земельна ділянка була передана. Вони в свою чергу теж написали листа і звернення до цієї ж комісії. Будемо сподіватися. Ну це все довго. Зараз питання стоїть, що нам робити завтра. Дивіться, я вам скажу свою особисту думку. Те і все, що я бачу. Хто буде погоджуватися, хто не погоджується? Іван Михайлович, ви маєте екскаватор? Все. Я не що це знову питання порушення закону, але злегка порушення. Не про те, що ви кажете, давайте багато земельних ділянок будемо здавати завтра, а я з ними договорюсь, з ким ви договоритесь. Ось я просто вибачаюсь, не знаю, я покажу. Я більш чим впевнений, що Вадим Владиславович і Сергій Олександрович не підпишуться під вашим документом, щоб просто здавати. Як ви собі пропонуєте це все зробити? Дивіться, Пульпа, ви самі сказали, да? Покійний Сергій Якорів зробив експертизу. Ми зараз робимо експертизу, вона теж підтвердить, що вона в сухому вигляді не створює загрози, які падають під побутові відходи. Так? Так. Викопайте в себе котловани на сміттєзвалищі. Копайте котловани. Подослухайте, будь ласка. От ви зараз це показуєте, я просто розповів це робити. Зробіть котлован, я знаю, що це порушення буде, але незначним порушенням. Тому що ми привеземо не в сухому вигляді, а в мокрому вигляді, в рідкому. Викопайте котловани, ми привезли пульку. Як ми довеземося, вже ми зараз будемо думати і визначатися. Але це єдине зараз місце, яке то послухайте. Поставте екскаватор. Ви дослухайте, ви маячите, просто не даєте сказати. І от цього пульпа зробіть 4-5 касет, так? Зіляли, підсохла, пересипали її далі. Ви таким чином її осушите, і на виході в 4-5 ямі ви будете її мати в сухому вигляді. В тому вигляді, в якому вам закон дозволяє приймати. Розумієте? От в принципі, це єдине моє бачення на сьогодні, як можна вийти з цієї ситуації. І ви не треба ні з ким домовлятися. Я думаю, що екологія, напевно, вже якось може в цьому випадку не дозволить, а може прикриє око, щоб воно в рідкому вигляді. Але воно не буде тікти папаря, не буде тікти там глиняний кар'єр, який має стратегічні запаси глини, вони не погашені, вони не мають права туди виривати. Ви це розумієте чи ні? І ті всі ділянки, які відкриті, куди ви будемо лити? Просто на землю, як це все буде відбуватися? Оце єдине питання, я ще не закінчу. От єдине бачення моє особисте, як це можна вийти з цього всього на завтрашній день. Ви кажете оце, про те, що ви показуєте, бюджет, я вам розказую, це робиться. Дивіться, скільки підприємців є в місті? Ви ж знаєте ці цифри. Скільки є підприємців? 286. До 1000. Послухайте. Підприємців поки. То, що ви ці розказуєте свої сказочні ситуації, ви завтра що ті поля, коли ви вам посчитали, да ви свою зарплату і своїх цін не можете посчитати. Що ви зараз говорите? Ви, я вам розказую, як це робиться.
заключіть, передайте це все на комунальне підприємство, ваше. Ну, вам ще там треба як мінімум упорядочити комунальне підприємство, воно тільки у вас більше не функціонує на бумагу. Але менше з тим, найміть екскаватор, прийдіть, дивіться, от до всіх підприємців і запропонуйте умови, там, 1000 гривень, договір на утилізацію відходів. І приймайте, дивіться, 1000 гривень ви заплатите всі зараз, за місяць. Я впевнений, всі тут послуг, ніхто не відмовиться від цього. Да? Тобто, якщо ви кажете 1000 підприємств, скільки це буде? 1 000 000 гривень, так? Є гроші? Є. Купайте котлован, ми кожен місяць будемо платити за утилізацію відходів. Тимчасово. Давайте робимо це тимчасово, бо щоб вийти з ситуації. Давайте робимо там півроку. Півроку, так? Надайте земельну ділянку, ось є. І вона яка? Видайте, визначте там плату орендну, там ви бачите, так? Добиваємо питання по сервісу. Робимо там. А цей час ви закриваєте питання, робите для всіх нас можливість працювати. Якимсь мінімальним чином ви підходите під законодавство, але не входите його, так? І, в принципі, на виході може вийти знамен. Тому що про те, що ви говорите, зараз я там дороблюся, тут, там все, що... Ні, а чого? Ми зараз розходимося, і завтра питання знову залишилось на цьому ж місці. Вже ж ми це все знаємо, так? Тобто, моє бачення, моя пропозиція. Підходить, не підходить. Вам визначається, ви голова, і ви вирішуєте, що вам робити далі. Але на сьогоднішній момент, для того, щоб підприємства далі почали працювати, вони вже майже всі зупинені. І немає, багато хто із них немає можливості там, на території збудувати, послушувати там, і так далі. Просто немає можливості, бо немає такої території. Ну, не всі є великі площадки, які дозволяють це все зберігати. Тому, в принципі, це, я ж ще раз повторюсь, є така пропозиція. Якщо нам не підходить, давайте свою, але на завтрашній день вже треба працювати далі. От і все, в принципі. Ну, а будь так і возити кар'єрку, як? Послухайте. Вже майже було підприємство, майже підписали договір, але в зв'язку з великими містобудівними втратами Бучі, Ірпеня і Гостомеля, той підприємець, який майже заключив з вами договір, все щеблене дробільне обладнання задіяв на дробління залізобетону, який в тих дробіях. Я з вами на 99% погоджуюсь. Але коли ви сказали про котлован, я сказав, що це дорого. Я кажу, як наймит. Ви завжди, господар, я наймит. Я кажу, як виконроб, як прораб. Лишніх не буває. Легше бурдовим шляхом, те, що ви сказали, позначить карти і засипати. Тобто бурдозер налив на копавці бурті, карту зробили, зробили. Точно так, як ви кажете. Не котлован, тут все порушили. Це, звичайно, вже. Це порушення. Котлован – це величезне порушення з плану договору. Але просто зробіть бульдозером карти. І карти заповнюють так, як ви кажете. Тому 99% я з вами погоджуюсь, але не котлован. Але не котлован. Я зараз сказав, вам на що котлована, на що все. Але де вони будуть жити далі? Як сказав? Я вам не розказую, я виробляю собі. Може, я їм зрозумію, а 1000 гривень скинемось. А вона що буде робити далі? І будемо знімати туди, будемо знімати. А вона не розказує. Є непогашені стратегічні запаси деревини. Глиняно в кар'єрі. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, 27 назад кипічний завод робили комісію, вони їх погасили. Хтось провіряв, що не згадав. Їм треба було ліквідувати підприємство, вони їх погасили. Ніхто нічого не погасив. 50% ми виконали. Ти казав, що Зіна Святославовна хоче цей кар'єр віддати нам. Нашої одежі. Правильно? Пару днів назад. Вертольоти не кажуть, що такі. Отакі. А мені не кажуть, що такі.
Хлопці, будь ласка, до вашої каденції, як ви прийшли, Миколаєм було розроблено і депутатами той час, як переносили сміттєзвалище з долини сюди, там вже було забито і договорено, є не тільки проєкт, а й дозвіл є на те, щоб вистеляти побутові відходи, потім наверх заливати пульпою. Воно вже є, готове, тільки воно не діє, от чому. І були такі питання, що значить вивозили, що воно там повинно зливатися, висихати, потім екскаватор, там екскаватор був, і бульдозер був, я не знаю, де воно ділося, і чого воно не працює. Оце той вопрос. А взагалі питання було вже рішене ще 8 років назад. Ну там, я вибачаюся, там його було сухом вигляді пересипати. Там можна було привозити балаколик, щоб виривати ями, зливати, воно відстаюється, і потім тим пересипає. Це ті побутові відходи. Воно, в принципі, все є, тільки де воно передало. Після того, що передали все. Це таке пропозиція Володимира Вікторовича картами так формувати 9-му розділі котлован, бо це треба ізоляцію, вичиште. І саме таким шляхом піти, це було нормально. Це найменше непогодження, саме таким шляхом. Бульдозери є проблема, ви самі десь на бульдозери, гарки сформували і все, але не лічують, не лічують. Добре, Іван Михайлович, а добре зараз заговорають, підприємці прийдуть, і всіх інших, наприклад, я рахую, якщо правильно, так само екологічні інспекції, правоохоронці мають всіх нас забезпечити привозити сюди. Я думаю, що це дуже важливо. Ні, в якому разі. Ні, в якому разі. Цей метод виберіть. На сьогоднішній час заробіть перехідний період півроку. А за півроку заробіть екосервіс, заберіть, зробіть підприємство. Ви хочете, не можете зробити. Передайте на асоціацію, ми зробимо. Є ось підприємство, хай будуть альтернативи. По-перше, це різні локації, різні взагалі регіони. Дуже добре. Це дуже легше. Але на сьогоднішній день ми вийдемо в ситуацію. Я заговораю. Я підтримую двома руками саме такі. Але я думаю, що принаймні, я думаю, екологічні інспекції можуть підключити. Зауваження. В кінці. Висновити зауваження. Я думаю, що це кінець. Що ще людина просить слово? В даний момент, то, що сказав Володимир, рішили проблеми. Но виділення участків, теж для виїдення, все забути проєкт на утилізацію, це треба робити. Потому что этот карьер сейчас год пройдет, мы его снова там как бы. Это переходный период. Переходный период. Все готовы платить деньги за утилизацию. Вопросов нет. Но еще, чтобы сделать утилизацию и бута и всего этого, то надо на данном, например, коммунальном предприятии принять решение по финансированию, то и предприемцы смогут внести какие-то там денежные средства, приобрести технику, те же самые, или арендовать те же самые дробилки и тому подобное. И решать эти проблемы. У нас на дороге такие все, красные, но не проехать нельзя. Те же самые щебень, он будет идти на нижнюю подстилку и слать, что-то делать. Но временно первый этап, это наш действующий полигон. Следующее, выделение нескольких участков. Стрижевка, как бы здесь, Коростышев, там, Бобрик, там, еще районы. Потому что если будет Стрижевки возить в тот же самый Бобрик, это дорого, никто не будет. Решение больших машин, которые будут утилизировать, не мелкие эти пульповозы, которые вы говорите, которые там 3 куба, 5 кубов, 15, 20 кубов миксер, которые будут экономически выгодно тому же самому предпринимателю это все сделать и завести. Все готовы. Да. Все готовы. Как бы, все готовы. Просто это надо создать и делать дальше. А временно мы возим туда, куда возим. Почему? Ладно, ви скрізь возили, мова не про те. Давайте визначимося. Ну давайте далі не будемо так. Давайте сконцентруємо цю пульт повторювати. Декілька скрізь куди возили. Я не поводжу. Правильно, я ж кажу, а півгода у вас куди дають?
Правильно? Ці місця, що ви... Можна я ще скажу? Ці місця, що визначили? У мене 47 підписів. Поки я збирав 47 підписів, я сидів на заправці. Що я тільки не чую? Казали, давайте по 100 баксів скинемося до цього. Хто мішає? Я думаю, кажу, ну всі ти люб'є. Кажу, хлопці, всі ти люб'є. Я дивлюся, що ви охерніли. Є випадки в ситуації. Де ж я чув, що люди мені казали це? Тройчі возить туди возили. Ви дозволяє. Дивіться, що я можу сказати. Всі попередили, що тривають. Я прошу прояснити. Всі попередили, що тривають досудове розслідування. Всі попередили про кримінальну відповідальність. Якщо хтось не чує, якщо хтось може не сприймає це як дійсно за істину, то я ще раз попереджую, що якщо будуть на стихійні висипання, виливання кульпи в тих місцях, які не відведені, будуть люди притягуватися до кримінальної відповідальності. Якщо ви зібрали підписи, будь ласка, я цих людей запрошую до себе в поліцію надати пояснення, що вони туди вивозять кульпу і також... Давайте ви 9-1 завтра до вас так, всі прийдемо. Так, будь ласка, приходьте всі, надасте пояснення, що ви будете продовжувати висипати по тих людях, що тут прийняти рішення в кримінальному провадженні. Я закриваю патент, розпускаю робочих і завтра в 9 присилаю і перекриємо зразу трасу. Якщо ви перекриєте трасу, за те дуже вже один раз зробили. Стояв і начальник поліції там. Руслан, я тебе дозволю. Не пам'ятаєш, як я керівник вивав? Ви приходив, кричав, не його кар'єра тут не буде. Ні, його кар'єра не розрішив. Тому що я коли сказав, тому що коли ви будете платити півмільйона місяць налоги, я сказав, це право. І ви зараз платите? То ти ж ти сказав кому? Ну, а як ж? Це було розумне рішення, я ж кажу, давайте по 1000 гривень на сільську раду всі заплатимо, і будемо робити півгода, поки документи всі оформлені. А це типа откупні? Ну, откупні, а які? А це Заславна, це моє, було наше. Це каже вже моє. То він мені за місяць платить півмільйона. А, мало, значить по 2000 гривень. Ну а що робити? Ну що робити? Не будемо так розповідати. Так, це самі люди, що всі є чим займатися. А там розказувати те, що воно не стосується до нашого питання, ну я думаю, це недоцільно. Всі почули нашу позицію. І чесно скажу, що все залежить від вас, це вже після першого зрушення, дійсно мають бути шляхи, не шлях, а шляхи вирішення. І це має бути паралельно, працювати ви маєте в декількох напрямках, щоб побачити дійсно, що спрацює. Якщо екосервіс ну, буде бачити, що дійсно для них це рентабельно, і вони цим тут займаються, ну, тільки за, щоб воно дійсно працювало і було на користь міста. Як би там не було, все в ваших руках, і ми завжди вас підтримуємо, якщо воно буде в правовому полі, якщо воно буде з вашого боку розуміння. А якщо, знаєте, моя хата з краю, у мене там все порядок, і я вивезу місто смугу, так не буде. Рано чи пізно це питання мало було стати. І якщо задають питання, чому військовий час зараз стало, повірте, воно ставало не військовий час, просто в тих досудових розслідуваннях це була там одна кваліфікація злочина, зараз інша. І ті збитки, які ви задаєте дійсно довкіллю, вони дуже суттєві і дуже значні. І знаєте, по так само по цій пульпі, по тому, що вона безпечна чи небезпечна, ну є заключення, є там документи в екологів. Ну будемо бачити. Ну я підтримую думку Сергія Олександровича, думку, а скажімо, заключення тому, що там є важкі метали, і вони йдуть в землю, і вони попадають в ту воду, яку ми п'ємо, і тут ваші нічого. Нема нічого. Нема нічого. Аналізи показують. Це ваша думка. Значить, ми вирішили напрямок, в якому маємо рухатися. Іван Михайлович, це дійсно воно лягає більш на вашу відповідальність, на ваші плечі, воно дійсно в вашій площині. Будь ласка, вживайте заходів, ну, зривайте позачергову сесію, приймайте рішення. І там, що сказав Володимир Вікторович, ну, це дійсно більш на сьогоднішній день таке розумне рішення. І варіантів тут я інших вам не підскажу. Я, дійсно, ще раз їх попередив, що за стихійне викидання кульпи є кримінальна відповідальність. Будь ласка, візьміть мої слова до уваги і не думайте так, що, як там говорять, що одному десь рішають, одному не зрішають. Якщо комусь я розрішив,
можливо, хтось це каже, то це дійсно неправда, і хай ця людина скаже, кому десь там, чи я, чи прокуратура дозволила. Нікому дозволу ніхто такого не давав і не дасть. У мене все. Вадим Бориславович, що робити з бутоном? Ну, дивіться, критичне питання – це пульпа. Бут – це воно якби вже йде попутно, так також це на рішення міської ради. Тож він на стихії. І якщо взяти, поїхати, чесно, я от заїхав до ліс на Кирічанці, мені страшно і стидно. Там реально смітни. І це теж ми маємо на це реагувати. Це навіть не говоримо про бут. Там і бут є, і з дому виносять сміття. Ну це ж не приїхав, ребята, Путін вам накидав. Ну якщо взяти, ви ж самі, хто там живе, туди виносите. І якщо ми не будемо на це дивитися здраво, закривати очі, ой, там ладно, там, да? Я тут не живу, я звідси поїду, це ваше місто. І це теж питання до міської ради. Так що, ну, треба загально на це все дивитися. І кожен має це розуміти. І якщо це питання піднялося, це не так, щоб ми зустрілися, поговорили. Кожен з вас має це переживати за це і це питання контролювати. І тут, Іван Михайлович, якщо вже сталося так, давайте вже дійсно до цього підійдемо здраво, нормально і ну, так, щоб воно було конструктивно. Готово. Абсолютно не є проблеми. Мобільна установка, яку ви зможете поставити на асоціацію чи на комунальне відкритие, це не є проблема. З мінімальними податками або зовсім і місця зон економічних виробництва досить швидко це виробляється це, і перероблюється рішення. Це не є проблема. Питання дійшли до цього. Рішення за міської ради, за органи місцевого самоврядування, обов'язково. Консультації з екологією, з прокуратурою, з поліцією, службою обов'язкові. І день, тиждень, місяць ми стаємо ближче до законних площини. Але саме більше я прошу, не виливайте де громадець. Якщо це буде... Іван Михайлович, дайте якийсь таймінг, по-перше. Да, це буде, рішення буде вівторок, максимум, вівторок. Прошу, так. Ну, це моя така думка, тому що мене потрібно цим допомогти. Ну, ітог нашої зустрічі, я розумію, що буде такий. Значить, по-перше, по екосервісу у нас прохання тоді до Олександра Міщенка, він буде займатися цим питанням більш поширено. Друге питання, це треба і міська рада, і депутати, щоб попрацювали з проєктом Ігоря Івановича Коцького, щоб може переглянути дане питання, вивчити. Потім чекаємо від асоціації, від нашої асоціації Кам'янів, це результати по експертизі нашої пульпи, яку ми зараз. Міська рада. Дивись, вона зараз не затримує, я вбачаю, що вона зараз не затримує руки. Ні, я в цілому. Ми їх маємо декілька. Вони вже десь, так? Ми робимо зараз свіжу, але це, в принципі, ще не відбережає. Просто і того зустрічі, що ми сьогодні почули. Далі, міська рада розробляє проєктну договора на вивізки пульпи. Те, що я сьогодні почув, ніхто закривати очі на військовий стан вивозити не дозволяє. Це, я так розумію, так, Христович? Ну, дуже багато питань, чи дійсно там закрити очі. Ну, ось сьогодні була нарада, ви всі почули, закривати очі на хімію. Тобто дане питання, або воно вирішується швидко. За які гроші? За гроші всі з'явці. Ну, а бут кар'єр можна возити? Щоб возити бут кар'єр, треба, щоб тут сидів директор того кар'єра, який вам буде дозволяти туди возити бут. У нас в користичному матеріалі немає власного кар'єра. Іван Михайлович, будь ласка, пане Пучачі. Коли ви зможете надати договори? Давайте завтрашнім днем працювати на тексті. Ну, просто багато підприємців готові укласти договори, як тільки ви зможете надати. Завтрашнім днем працюємо на тексті. Тимчасово. Форму затверджую на сесії форму. Напрацьовуємо на сьогодні. Так, на сесії у вас? Вівторок. То ви на сесії плануєте затвердити форму договору і земельні ділянки відповідно. З поводженням відповідних служб. А чого в сесії ви чужди для побачення такі питання протягуєте? Так що виставляв, збирайте людинку обистанько про ну, не маючи земельні ділянки, підписали договор. Чого вам земельні ділянки? У вас є сміті, зараз може про сміті звали. Так, не раз. Дивіться, завтра, то до хлопці, які мають сьогодні вийти звідси з якимось результатом. Я прошу Руслан Станіславович. Ще раз добрий день, шановні присутні. Я перше
довго слухав, слухав доповідачів. У мене просто, знаєте, от виникає просте питання до екологічної інспекції, до представника екологічної інспекції. Я вам просто задам, а ви дасте коротку відповідь. Так чи ні? Чим можна на сміттєвому, на сміттєзвалищі, міському сміттєзвалищі порушувати ґрунти? Наскільки, на вашу думку, договір укладений між комунальним підприємством, який забезпечує утилізацію, я акцентую увагу, практично побутових відходів, відходів із підприємцями для вивозу промислового відходу? Що просто ви... Хорошо, возьміть розбортовку, зробіть обсип, не зробіть, ні проблем. Ну це ж можна зробити. Руслан, не заробляйте, що ми про це поговорили. Ви, мінімально, Руслане, знайдіть ті документи, які були зроблені при Чиколаї на дозвіл нового цього сміттєзвалища. Ще з приводу екосервісу. Дійсно, питання вирішення питання по екосервісу є стратегічним у подальшому для функціонування всіх підприємств каменнообробної сфери. Міської ради було направлено два листа на голову Житомирської ОДА і на голову постійної комісії з питань бюджету з клопотанням щодо передачі наявних земельних ділянок 15,5 гектарів на території Стрижівсько-Старостинського округу та з клопотанням передачі всіх технологічних ліній і обладнання, щоб це підприємство могло функціонувати. Ну, не вирішить, так. Я інформую про роботу, яка була проведена міською радою. Тому в мене логічно виникають деякі екологічні питання. Ви ж сьогодні присутні, ну, дайте їм відповідь. Послухайте, скажіть, будь ласка, пусть і пусть, відносимося до побутових відходів. На основі що? Всі відходи мають власне. На основі проведених відходів до каменя. Один із них це... Трошки голосніше, може? Не чути. Це факт, що він відноситься до 4 класу небезпеки. А відповідно до правил експлуатації полігонів, вони мають приймати, право приймати 4 класу небезпеки. Але це все треба обміркувати, але з прошарком, грубо кажучи. І лише в сухому випадку, не в п'ятому разі, це не має висуватися. Це по-перше. Супер, я вам дякую, що ви мені просто уточнили. Все, що ми обговорили, ви тільки що почули, позицію екологічної інспекції. Я вам дуже дякую. І що далі? Якщо це встав, так давай пропозицію. Чого ти пішов? Я ти встав, ти ще став питання, на які всі розуміють. Пропозиція. Це все розуміє. Послухай сюди, я тобі ще раз говорю. Всі про це розуміють. Ти вийшов сюди, дай пропозицію. Давай пропозицію, що далі робити. Я не можу виконити тільки в кого. Пропозиція тебе є? Моя пропозиція. Як відбувати, є пропозиція? Є чи нема? Отдай мені заробітку. Так чи ні? Є чи нема? Тебе є відповідь? Моя пропозиція сьогодні звертатися до Житомирського все, звертайся. Адміністрації. То є, ви привикли до нашої кігання. Все. Владимир, я підтримую вашу позицію щодо гуртування. Це треба знайти на швидший спосіб. Треба думати, як виходить ситуація, розказувати. Ніяких капуванням, ніяких капуванням не можливо. Плавання не можливо. Дивіться, зробіть розбарбовку, не капайте вниз. Я не знаю. Це саме так, що я вас підтримую. У нас таку пульку ми можемо поставити. Всі мозики поставити. Та пульку, не тільки в розбуртовку. Будь-ка, підайте тільки в розбуртовку, я з вами поможу. Але це ж Проблема в тому, що не дозволяється проєкт. Це проєкт, який є, що ви.
все, Ярослав, не знаю, дійсно спитав, каже, рідку можна вивозити? Ні. Тільки суку. А куди 80% підприємств вивезти рідку свою? Сьогодні. Питання сьогодні, куди рідку діть? Суку медійно. Ну так як каже Володимир Вікторович. Які квадрати, ви представляєте, просто це не будуть квадрати. Да, це кусок, а грунта, що ти пропонуєш зробити? На те саме місце, де вивозили, туди й вивозили. На виклад ситуації. А послухай займається. Послухай людину, яка з того рукав. Куда ні ходить? Ні прокуратура, ні поліція, ні нікого не так. Чому? Не так. Пустий хай до руку все. Не замарачу. Кончиться війна, будемо займатися. Розбуртовка не проблема. Розбуртовка не проблема. Чого ви не підсумуєте? Не здорове, ну представляєте, розпортовку для цього кількості бульби. Скільки треба залити? Воза попрацює 6 годин і з цих карт буде мільйон. Возиться вже. Розпортовку, посипаємо його піском. Чуєш? Колеги, я вас прошу, тепер я хочу попросити, щоб до нас вийшли представники інспекції, пане. Можна вас поставити? Катування про падіння розвитку. От одне з того. Сереж, можна вас запросити? Дозвольте два слова. Дуже багато було влучних думок, пропозицій. Я для себе аналізував, і в мене до мене було питання. Чи може сьогодні ваш полігон побутових відходів приймати, наприклад, на тимчасове зберігання? Щоб завтра могли підприємці заключати договори і ввести цю пульку. І друге питання. Якщо є проблема з сухої і мокрої, значить має бути два тарифи. За мокру один тариф дорожчий, бо її треба висушувати. За суху дешевше. Полігон може бути зробити там з глини, розрахувати її, щоб вони не просачувалися, наприклад. Тобто ви його не можете приймати на тимчасове зберігання. Зараз якраз питання було цього кастрюлі. Пане Сергію, можна вас на коротку? Ми хочемо пару питань, дійсно. Я думаю, що на часі... Який сьогодні виход? Що робити далі? Ні, так. Та не вже закривати. Пане Сергію, так. Дайте слова. Сьогодні виход на утилізації відклику. Ну, ясніше, бо нічого не чути. Сьогодні виход на утилізації відклику пульку на даний час, зараз я не бачу. Суха понятна, зможемо зрозуміти. Виділення тої самої пульпи весну на 50 заборонено. Ви нікуди не маєте права здавати. В даній ситуації пульпа це є.